Під час урочистого засідання вченої ради Борис Холод, засновник та президент університету імені Альфреда Нобеля, та Сергій Войт підписали додаткову угоду до меморандуму про співпрацю між університетом імені Альфреда Нобеля та виробничим об'єднанням Південний машинобудівний завод імені Макарова. Декілька років тому назад ми підписали договір з Південмашем, і ми зараз співпрацюємо своїми структурними підрозділами і підвищення кваліфікації, і перепідготовка кадрів. Ми працюємо в цьому постійному форматі, і це надає нам можливості і далі говорити про те, що наше можливе і спілкування наше, і тих питань напрацювань, які є на сьогоднішній день, ми будемо продовжувати. Тому і додаткова угода, яку ми сьогодні запропонували керівництву Південмашу підписати, ми підготували його все це, щоб продовжувати таку співпрацю і робити це в такому форматі, щоб було вигідно і підприємству в перепідготовці кадрів, підвищенні кваліфікації, і структурам нашого університету. Сьогодні ми маємо дуже відповідальне дійство – це підписання додаткової угоди до меморандуму про співпрацю між Південмашем і університетом імені Альфреда Нобеля. Надалі університет імені Альфреда Нобеля та виробниче об'єднання Південний машинобудівний завод імені Макарова продовжать рухатися разом та реалізовувати масштабні проєкти, як це відбувається впродовж багатьох років. Нагадаємо, що плідна співпраця між університетом імені Альфреда Нобеля та виробничим об'єднанням Південний машинобудівний завод імені Макарова триває роками. Завод допоміг з виготовленням планети Альфреда Нобеля, яка знаходиться у меморіально-парковому комплексі «Планета Альфреда Нобеля» та знана на всю країну та поза її межами. Щороку співробітники заводу проходять передпідготовку на базі Центру консалтингу університету імені Альфреда Нобеля. Керівництво Південного машинобудівного заводу підтримало проведення конкурсу серед українських студентів «Новітня історія України. Аналіз етапів встановлення». Студенти університету імені Альфреда Нобеля проходять практику на базі заводу. Попереду ще багато спільних масштабних проєктів, які стануть відомі на всю країну, а може й поза її межами.